На вас чекає унікальний сюрприз. Саме так, вперше в історії каналу 1+1, саме зараз ми матимемо можливість прямого зв'язку з Міжнародною космічною станцією. В космосі перебуває один з космонавтів, це Юрій Маленченко, росіянин українського походження. Ми з ним з задоволенням поспілкуємося. Юрій, доброго ранку, чи чуєте ви нас? Хорошо. Дуже добре, чую. Пане Юрію, сьогодні у вас день народження, вам виповнюється 46 років. Ми вас із цим вітаємо, бажаємо вам міцного здоров'я і звершень не тільки космічних. Спасибо. Спасибо большое за поздравление. Я тоже хочу сказать несколько слов. Мои родители сейчас смотрят ваш канал дома, Светловодска. И я хочу в день моего рождения пожелать им здоровья, поблагодарить, пожелать хорошо отметить праздники, чтобы в новом году все складывалось удачно. Но самое главное – здоровье. Кроме этого, пользуясь уникальной возможностью этого телевизионного сеанса на канале 1+1, я хочу поздравить всех ваших зрителей, моих земляков, весь украинский народ с наступающим Новым годом и пожелать здоровья и счастья, стабильности и процветания. Чтобы в новом году вам сопутствовала только удача. Я думаю, что мои пожелания можно засчитать за такой символический космический тост. И чтобы эти пожелания сбылись, предлагаю всем вам на Земле за это выведить. Здесь у нас в космосе все очень необычно. В этом сейчас вы сами сможете убедиться. Я вам кое-что покажу. Это как действует невесомость. О, Боже, пане Юрію, невже це справжня горілка, як ви це зробите? И как ведут себя предметы в космосе. Дивовижно. Вот я это сделал. Пане Юрію, нас кажуть на здоров'я. Спасибо. Ваше здоровье. Это украинский сувенир. Цельсий вы наверняка хорошо знаете. Но кроме этого я хотел сказать, что у меня здесь в космосе со мной украинский флаг. И ровно 10 лет назад этот флаг впервые побывал в космосе. Его доставил в космос на американском шаттле Леонид Каденюк. Пане Юрію, щиро дякую вам за цю унікальну можливість поспілкуватися з вами в прямому ефірі. Нагадуємо, це був Юрій Маленченко, космонавт, російський космонавт українського походження, який зараз перебуває на Міжнародній космічній станції. Ну, ми продовжуємо з задоволенням нашу програму. І зараз не космічні, а цілком побутові поради у нашій рубриці «Фокстрот-порадник».